Активісти наголошують, природні ресурси використовують нераціонально. Йдеться не лише про нехтування сортуванням сміття або ж економією води. Стосується це і вживання продуктів тваринного походження. Щоб, наприклад, спожити один гамбургер, треба викинути в небо 3,5 кілограми СО2. І це дорівнює те ж саме, що ви 1 літр бензину купите або проїдете на машині 5 кілометрів. Або це також дорівнює 3 тисячі літрів води, це 2 місяці приймати душ. Тобто рослинна дієта набагато екологічніша, ніж тваринна дієта, тому закликаємо всіх змінити, як мінімум, обрати один день без м'яса на тиждень. Щоб запобігти екологічній катастрофі, треба починати із себе, кажуть активісти. Передусім підвищувати енергоефективність власних осель, здавати відпрацьовані батарейки, економити воду, світло та не смітити. Стараюся використовувати раціонально енергетичну, енергетику, знову ж таки, раціонально використовувати те, що я казав, свої споживачки і баланс оцей. Зазвичай, як мінімум, починаю з того, що треба не смітити там в рідних містах. Саме маленьке – це вже шлях до подолання кризи. Проводять такі акції у 2000 міст по всьому світу. У Києві така масштабна відбулася вперше. Її організували напередодні кліматичної конференції ООН у Парижі, де уряди 198 країн, серед них і Україна, підпишуть нову міжнародну угоду щодо клімату, яка замінить Кіотський протокол. Активісти підготували маніфест до президента та Кабміну з проханням переглянути пропозиції, з якими наша країна виступатиме на конференції. Вони є абсолютно абсурдними, ми з ними не погоджуємося, тому що вони передбачають ріст парникових газів, що означає, що ми не збираємося боротися зі змінами клімату, що ми плануємо збільшувати споживання викопного палива. Водночас заходи з енергозбереження та з розвитку відновлювальних джерел енергії, вони є економічно доцільними для України і допоможуть вийти нам з енергетичної кризи. Усі учасники із закликами «Зміни систему, а не клімат» колоною рушили до Міністерства енергетики, де на них чекав флешмоб. Ми сьогодні вимагаємо від Міністерства енергетики дати волю відновлюваним джерелам енергії, зокрема сонячні і вітрові, які заблоковані зараз традиційними видами використання енергії, тобто вугільною, атомною. За сценарієм, відновлювальні джерела енергії таки подолали традиційні, і екологічна криза минула. Насправді ж Україні знадобиться не один рік, щоб втілити такий флешмоб у реальність. Активісти руки не опускають. Кажуть, з такою кількістю небайдужих боротись проти системи буде легше.